відомо вам, скільки людей у світі полюбляють гольф? Якщо йдеться про гру, назвати якусь точну цифру доволі складно. Але за різними даними у світі налічується від 37 до 60 мільйонів більш-менш активних гравців. Однак нам достеменно відома кількість прихильників легендарного легковика на ім'я Volkswagen Golf. Адже за 4 десятиліття з конвейерів німецької компанії зійшли майже 30 мільйонів таких автомобілів. З урахуванням пасажирських місць у салоні гольфа можна дійти висновку. Аудиторія німецького бестселера значно більша, ніж кількість власників ключок та картатих светрів. І нам відомо, чому. Свого часу автомобіль був засобом пересування, від якого вимагали перш за все швидкості або, скажімо, комфорту. Однак часи змінилися. Сучасний споживач, перш ніж витратити гроші, обов'язково з'ясовує, а чи будуть його розважати? Якщо це питання стосується нового гольфа, можна бути впевненим, нудьгувати не доведеться. За традицією, інформаційно-розважальна складова «Гольфа» 7-ї генерації втілилася у мультимедійній системі, розташованій на центральній консолі авто. Однак з огляду на функціонал та кількість запропонованих виробником варіантів конфігурації, інфотеймент нового «Гольфа» може претендувати на звання розважального центру майбутнього. Термін розробки нашої системи становить 3 роки. За цей час близько сотні інженерів працювали лише над навігацією. Ми працюємо в оточенні професіоналів. Всі наші розробки, що стосуються автомобіля, а особливо система інфотейнменту, є результатом спільної роботи дуже великої команди. Особисто мене це мотивує працювати над власним внеском у спільну справу. Головна проблема для розробників нової системи – неймовірний темп технічного прогресу в галузі електроніки. Саме тому подібна робота потребує значних людських і творчих ресурсів. У нас тут сила селена тестових стендів, і кожен елемент нової системи проходить подвійну перевірку. Задля того, щоб пересвідчитись, що його властивості саме такі, як ми й запланували. Це дуже важливо, тому що в своїй роботі ми повсякчас прагнемо досягати найвищого рівня технологічного розвитку. То що нового запропонували прихильникам нового «Гольфа» розробники інформаційно-розважальної системи? По-перше, відтепер автомобіль у будь-якому, навіть базовому виконанні, матиме сенсорний дисплей. Таким чином, власник нового «Гольфа» матиме змогу керувати певними функціями власного авто так само просто, як він переглядає інформацію на власному смартфоні. Найбільший попит, на думку розробників, матимуть пристрої з кольоровим тачскріном діагоналлю 14 см. Комплекс Composition Media дозволяє підключати зовнішні пристрої за допомогою USB та Bluetooth, завантажуючи музику в різних форматах. Завдяки вбудованому датчику наближення система розпізнаватиме намір водія торкнутися до тачскріну та пропонуватиме користувачеві зручне вспливаюче меню. Окрім розваг, Composition Media опікується й доволі серйозною інформацією, надаючи водієві дані про стан бортових систем автомобіля та асистентів. Використання сенсорів наближення допомогло нам спростити взаємини людини із системою. Коли ви наближаєте руку до екрану, сенсори дають команду, і кнопки перед вами стають більшими. Поцілити пальцем у велику кнопку на екрані легше. На вершині ж лінійки мультимедійних комплексів нового «Гольфа» знаходиться система Discover Pro із розкішним кольоровим дисплеєм діагоналлю 20 см. Вона має широкі можливості синхронізації з зовнішніми пристроями, програвач DVD, вбудований накопичувач пам'яті, датчик наближення і потужний супутниковий навігатор з детальними 2D та 3D картами. Ще одна з функцій Discover Pro – здатність розпізнавати голосові команди. Вона спрощує взаємини водія з навігатором чи телефонною книгою підключеного смартфона. Поза сумнівами, новий «Гольф» 7-ї генерації має всі підстави для того, щоб стати невід'ємною частиною сучасного світу. Сподіваємось, що і світ, який складатиметься із таких яскравих частин, також стане трохи кращим. Volkswagen – das Auto.